Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Потерпіла у ДТП, що сталося на перехресті вулиць Подільської та Проскурівської підпілля, перебуває у реанімації Хмельницької обласної лікарні. За словами завідуючого відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Костянтина Карнауха, стан жінки важкий, тому робити прогнози медики не беруться. Діагноз – важка черепно-мозкова травма, коматозний стан. У даній формі надана вся необхідна допомога, проведені додаткові методи обстеження. В даний час стан хворої важкий, хвора без свідомості, недоступна контакту. За певний час буде зрозуміло, який буде перебіг даного захворювання. Поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у скоєнні ДТП. За словами керівника прес-служби управління Нацполіції в області Інни Глеги, кермувальник намагався спалити свою автівку в одному із сіл Хмельницького району. Чоловік, який вчинив цю дорожньо-транспортну пригоду 96-го року народження, він місце події залишив, намагався втекти від правоохоронців, але вони його переслідували і затримали аж у Хмельницькому районі поблизу села Шумівці. Чоловік, намагаючись приховати сліди вчиненого злочину, підпалив власний автомобіль. Наразі він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та перебуває під вартою в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловік перебував в автомобілі не сам, він був своїми товаришами, але саме він безпосередньо, як водій, який керував транспортним засобом, буде нести відповідальність. До речі, чоловік, як вдалося встановити правоохоронцям, перебував за кермом в стані алкогольного сп'яніння. В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинула жінка. Аварія сталася поблизу Старої Синяви. 23-річний водій автомобіля BMW не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, після чого автівка перекинулась. В результаті пасажирку викинуло з салону, повідомляє прес-секретар Нацполіції в області Інна Глега. Від отриманих травм пасажирка автівки загинула на місці. У водія ж діагностували перелом шийного хребця та струз мозку. Його ушпиталили до Хмельницької обласної клінічної лікарні. Стан здоров'я задовільний. Завтра стартує основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Розпочнеться тестування з математики. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру Ірина Ковальчук. За її словами, в аудиторію можна взяти невелику пляшку води і чорну ручку. Технічні засоби щитування інформації, такі як телефон, флешка, смарт-годинники чи навушники, заборонені для користування. У нас задіяні 22-го, не всі пункти тестування, задіяні вищі навчальні заклади. Тому потрібно бути уважним, тому що різні ЗНО будуть проходити на різних пунктах тестування. Категорично забороняється пропуск до пункту тестування без наявності одного з двох документів – паспорта чи сертифіката. Категорично забороняється запізнення. Тому звертаюся до всіх з проханням вчасно з'явитись до своїх пунктів тестування. Запуск до пунктів всіх тестування розпочинається об 10:15 і припиняється об 10:50. 24 травня вступники складуть тести з української мови та літератури, а 29 травня – з іноземних мов. Оголошення результатів ЗНО з української мови та літератури, іноземних мов, математики та біології відбудеться не пізніше 15 червня, з інших предметів – до 21 червня на інформаційних сторінках учасників тестування. Кам'янчанка перемогла на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів і «Інформатрикс-2018». Про це повідомив директор обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля. Конкурс відбувся в Будапешті. Учасники змагались за кращий короткометражний фільм, комп'ютерне мистецтво, апаратні пристрої та робототехніка. Журі оцінювало якість та вміння презентувати свої роботи англійською. Серед 600 учасників із 43 країн – учениця Кам'янець-Подільської школи номер 15 Яна Халамандра. Вона виборола бронзову медаль у номінації короткометражний фільм. На конкурсі дівчина представила соціальну стрічку «Кохання врятує світ». 1000 гривень буде коштувати ремонт смарт-лавок у центрі Хмельницького. За ці гроші мають відновити проводку та встановити USB-роз'єми, щоб можна було заряджати гаджети. Це третя за два роки спроба відремонтувати розумні лавки.
Смарт-лавки у центрі Хмельницького відремонтують за гроші міського комунального підприємства по утриманню нежитлових приміщень. Наразі, окрім сонячної батареї, яка забезпечує лавки енергією, для заряджання гаджетів інше технічне оснащення пошкоджене. З того часу, як їх поставили, буквально вони попрацювали місяць від сили, можливо, навіть менше. Тут навіть зараз немає куди його втикнути. Кругом торчать провода. Зараз ми плануємо зробити так, щоб доступу до проводів не було, щоб їх було тяжче ушкодити. Але, як показує практика, USB-роз'єми будуть забиватися жвачками, пробувати палити. Тому гарантії, що їх не пошкодять зразу після ремонту, немає. 5 лавок із сонячними панелями та USB-портами для заряджання гаджетів з'явилися у центрі Хмельницького 2016 року. Це спільний проект міської влади та підприємців. Власне, лавки були виготовлені за бюджетний кошт, на те пішло 35 тисяч гривень. Питання є тільки, що їх потрібно ще раз підлакувати, підфарбувати. Що десь поломано, прогнулося, ще якихось таких моментів серйозних немає. Ми спеціально робили захисні короба, які захищали від роти. Ми зверху ставили спеціально посилене протиударне скло, для того, щоб людина навіть могла сісти зверху на цей сонячний елемент, і нічого не станеться. Але такий вандалізм, таке варварське відношення, там повиривали все з коріння. З 2016 року ось ці смарт-лавки ламали тричі. Їх ремонтом займається Хмельницьке комунальне підприємство «Міськсвітло». Цього разу ремонт обійдеться у 1000 гривень. Відремонтувати смарт-лавки мають до 1 червня. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Гаївки заспівали учасники фольклорного гурту «Ладовиці» у Хмельницькому дендропарку. Керівник ансамблю Ірина Телюх каже, автентичні пісні записувались протягом 26 років. За її словами, репертуар поповнювався під час подорожей селами Наддністрянщини. У концерті «Просто небо» взяли участь 17 вокалістів гурту. Слухачами ж стали відвідувачі парку. А горя це полоскалася, ой, неє це та й на душі, це там пам'ятки та й колошаться. Гаївки, які записані на теренах нашої області, на яких не одне покоління зростало. Переважно ми співаємо «Понизя», тобто ту частину Поділля, яка була перша історична. Ось, і якщо ще точніше, це Наддністрянщина Хмельницької області. На березі Південного Бугу Хмельницька міська рада та обласна філармонія влаштували Classic Open Air Show. Симфонічний оркестр філармонії, хор «Козаки Поділля», хор «Молодість» музичного коледжу та 15 солістів Хмельницького, Луцька та Львова виконували оперу Вольфганга Амадея Моцарта «Чарівна флейта». Диригував заслужений артист України Мирон Юсипович з Львівського театру опери та балету. Це ще один формат. В Україні було взагалі мало, можна разів з 10 в Україні, а от Німеччина, Австрія, Швейцарія, Польща, я вже взагалі не говорю, то маса опер, концертів, це практикується. Співали солісти мовою оригіналу – німецькою. Мирон Юсипович каже, оркестром обласної філармонії в такому форматі він диригував вперше. Оркестр навіть трохи перевищив мої сподівання, вони дуже швидко реагують. Чекайте, все-таки зробити «Чарівну флейту» всю за 3 репетиції було без мене і 3 зі мною. Це дуже короткий строк, це є складна опера, така тонка.
15-ї поразки в чемпіонаті України з футболу у другій лізі зазнав хмельницький клуб «Поділля». У в'їзному матчі в Чернівцях хмельничани програли тамтешній Буковині з рахунком 0-1. Після 27 змагальних турів на рахунку Поділля – 19 балів. Команда посідає передостаннє 9-те місце в турнірній таблиці групи А чемпіонату. Лідирує в ній волочиський агробізнес, який в останньому матчі зіграв у нічию житомирським Поліссям. Наступні зустрічі у другій лізі в хмельницького Поділля і волочиського агробізнеса заплановані на суботу 26 травня. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!